Кіндер-редиска у СІЗО, тиждень тому за збут наркотичних засобів правоохоронці заарештували одного з мешканців міста. Відвид... Відвідати його днями до СІЗО прийшла знайома. Жінка принесла продукти харчування, серед яких був і пакунок редису. Співробітники департаменту протидії наркозлочинності при поверхневому огляді одразу помітили корнеплід із сюрпризом, а саме метамфетаміном. Проте жінка запевняла, що наркотики бачить у пакеті вперше. В общей сложности из продуктов было изъято около 50 грамм метамфетамина. На черном рынке стоимость изъятого вещества может составлять около 40 тысяч гривен. Сейчас так называемый порох направлен на экспертизу. По фактам сбыта психотропного вещества открыты уголовное производство по статье 307 Уголовного кодекса Украины, максимальная санкция которой предусматривает наказание в виде лишения свободы сроком до 8 лет.